Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі і запрошую в гості в своє нове відео. Я і моя сім'я вже готуємось до різдвяних свят. Дуже активний у нас був цей тиждень. Багато було покупок. Замовляли ми рибку на Різдво, також замовляли м'ясо копчене і робили багато покупок. Тобто цей тиждень у нас пройшов дуже активно. Весь час в русі, весь час в бігу. Буде сьогодні відео мотивація на прибирання в кожній кімнаті. Також покажу вам наші покупки, покажу подарунки, які ми купували для дітей, і подарунок, який я купила для чоловіка на Різдво. Для дітей це для нашого крестянка купували ми, плюс для дітей з родини чоловіка. Подарунки для дітей з родини чоловіка ми вже купували трошки швидше, я їх встигла вже навіть запакувати в гарний папір новорічний, а для нашого крестянка тільки що прийшов ось в цей день подарунок, тому просто покажу вам, як він виглядає, також покажу чоловіка подарунок, як виглядає, тому що він також прийшов на днях і я ще його не упаковувала. Завтра буду цим займатися, обов'язково упакуємо наші подарунки. Також чоловік упакує мій подарунок, що він мені купив, я не знаю, вже дізнаюсь на Різдво. І покажу вам уже після Різдва Христового, коли буду знімати нове відео, щоб з вами поділитись, як у нас пройшло Різдво, як ми його відсвяткували. Також хотіла б зняти відео на тему Різдво в польських традиціях, також в наших українських традиціях, як було, просто порівняти, розповісти, чим воно відрізняється, можливо, є щось подібного. Ось тому вирішила також, можливо, після свят зняти ще таке відео різдвяне, ось після різдвяне, можливо, комусь буде цікаво послухати і подивитись. Різдвяні свята у нас вже заплановані, розписані, як ми будемо їх святкувати. Отже, вечерю святкуємо вдома. З нами буде на вечері ще батько мого чоловіка. Буде нас 4 чоловік. Я, мій чоловік, батько мого чоловіка і крестяник. Також ми вже купили оплатки, були в костелі. Далі на наступний день свят, це буде Різдво, 25 грудня в неділю, до нас приїде моя родина, тут вони недалеко живуть, це мій вуйко і тьотя. Ну і також запросили ми батька чоловіка, якщо буде хотіти, до нас прийти на обід, тому що ми запросили на 1 годину на обід, далі буде кава і, звичайно, що будемо робити вечерю. Може цей різдвяний день провести в колі нашої сім'ї. Нашої сім'ї це я, мій чоловік і крестяник. Так, ми вже окрема сім'я, тому батько, він вже є окрема сім'я. Тобто ми його запрошуємо якби до своєї сім'ї, щоб з нами відсвяткувати Різдво, вже як він буде хотіти, тому що мій чоловік це не єдиний син в батька. Так, у нього є ще 3 дітей, якщо хтось запросить інший, він може піти і до інших своїх дітей, і з ними також провести різдвяний час. Далі наступний день, це буде понеділок, свято Степана. Немає тут свята Марії, як є в Україні. Йде свято Марії, потім йде свято Степана, так тут немає. Тут лише один день Степана, і ми запрошені до сестри мого чоловіка, також на 1 годину на обід, і будемо проводити час з ними в колі їхньої сім'ї. 6 січня також велике свято, вихідний день в Польщі, це свято 3 королів. І ми вирішили запросити всю родину мого чоловіка до нас. Ми так робили вже в попередні роки. Тобто всіх людей запрошуємо, там буде 12 чоловік, а то більше, плюс діти. Тобто нас буде дуже багато. 6 січня у нас якось так виходить, що ми всіх запрошуємо до себе. Тому ми одразу готуємося вже до 6 січня. Дещо запланувала я вже приготувати, тому деякі продукти ми вже купуємо. Наприклад, м'ясо можна його заморозити, тому що ось все нараз купувати це також не дуже зручно для нас. Тому ми, якщо знаємо, що ми будемо готувати, знаємо, що люди до нас прийдуть, можна вже починати готуватись.
Все, що я поприбираю, Крістяник знову заходить, знову починає ось так бавитися, сміється, скаче по ліжку, катуляється, дуже йому подобається. Ну, дитина як дитина, а мені дуже приємно дивитись і спостерігати, як він бавиться. Не кричу на нього. Потім, коли ми вже будемо виходити в кінці з кімнати, я ще раз поправляю це все і ми виходимо. Ось, декілька разів мені доводилось під час прибирання також поправляти за Крістянком, тому що він постійно виходить і постійно скаче на ліжко. Дуже йому подобається ось це велике ліжечко наше. А мені також дуже приємно спостерігати, як він ось так бавиться, як дитина, так по-дитячому. Поприбирала в гостинній кімнаті, також поприбирала в нашій спальній кімнаті. В кухні у мене столи чисті, все я після приготування і після покупок також прибрала. Залишилось мені лише помити підлогу тут, і тут в мене вже буде також чистенько. Далі в коридорі у мене працював пилосос, також на кухні працював пилосос, в спальній кімнаті, тому я там не замітала вже віником. Лише в гостинній кімнаті потрібно було поприбирати, тому що ще пилосос не встиг це все попилососити. І зараз я переходжу до ванної кімнати, також тут навожу порядки. Мию умивальник, якщо не можу зайти ганчіркою, беру щіточку стареньку для зубів і прочищаю цією щіточкою. Дуже добре все відчищається, дуже мені зручно такою щіточкою користуватись, особливо по швах, куди не заходить ганчірка. Також промиваю плитку, яка є над умивальником, і заливаю крет. Крет буду заливати всюди, також заливала його на кухні в раковини, у ванну, також в біде і в умивальник. Сьогодні прибираю я в усіх кімнатах, але завтра потрібно буде все одно поприбирати, тому що буде активне готування до святої вечері. Також в неділю будемо мати гостей і, як би не було, все одно щось буде хляпатись, все одно щось буде падати на підлогу, тому потрібно буде поприбирати ще раз і пройтись по всіх кімнатах. Якось для мене ось підготовка до самих різдвяних свят, вона для мене якась така більше тепліша, більш казкова, але коли починається ось це готування до свят, ось самий процес, якось він мені не зовсім подобається, настільки аж, як подобається саме приготування, так, прикрашання ялинки, ось декорування кімнати. Дуже все гарно виглядає, коли ми починаємо декорувати, розповідати щось, ось якісь традиції, показувати, але коли доводиться вже готувати, коли великі сім'ї, родини, залежно хто кого запрошує, можливо, хтось запрошує друзів. Добре, що є кого запрошувати, але цей час свят, він такий важкий, тому що після свят мені здається, що людина вже така замучена, доводиться стільки приготування, миття посуди і так далі, що немає вже стільки приємності і такої якоїсь казковості. І як то називають, що є магія в святах, вже цього не відчувається. Це все можна відчути лише тоді, коли починаємо це все прикрашати, декорувати. А ось сам процес готування – це вже такий важкий час. Але на то і є свята, щоб готувати, щоб приймати людей, запрошувати, провести час з рідними, з близькими, з тими, з котрими давно ми не бачились, є можливість запросити, тому що є вихідні, і потрібно все одно шанувати цей час, що ми маємо можливість посидіти з нашими близькими і з ними поспілкуватися. Можна жити святами, можна жити подарунками, декораціями, але найголовніше – це піти в ті дні до костелу, до церкви, до катедри. І так само, як прийшли до Ісусика, пастушки, прийшли королі і також його відвідали. Це також подібне і до нас. Якщо ми народимо дитину, до нас приходять наші рідні, наші друзі, нас привітати з народженням нашого сина чи дочки. Тому нам потрібно піти до костела, до святого місця, також привітати Марію, Йосифа і Ісусика ось з народженням. І
ось ці підсвічники, які ми купували з чоловіком, також купували їх в Ашані. Докупили ще 3 білі свічечки. Їх будемо запалювати на святу вечерю в суботу. Дуже сподобались нам ці підсвічники. Хотіла я купити в золотому кольорі. Дійсно, ось в золотому кольорі також були красиві. Але чоловік мене переконав, тому що сказав, що в нас є ще скатертина із сірого кольору. І ось такі прозорі підсвічники, вони універсальні і підійдуть під різні кольори. Я подумала, придивилась до них і, чесно кажучи, вони мені дуже сподобались. Не пожаліла, що послухала чоловіка і що ми купили ось такі підсвічники прозорі. Вони гарно переливаються, дуже гарно вони виглядають також на столі, якщо близько подивитись. І добре, що в цих підсвічниках по боках є так більше місця, тому що якщо свічка буде капати, буде місце куди капати, тому що в тих золотих підсвічниках стільки місця не було. І віск, можливо, би і стікав на стіл, просто по підсвічнику. Тому інколи потрібно дивитись не лише на те, що підсвічники дуже гарні, вони нам дуже подобаються, але й на те, щоб вони були практичними. Далі ми переходимо з вами до подарунків. Ось такий подаруночок купили ми для дитини, яка має 1 рочок, це від 18 місяців. Такий столик музикальний з поїздом має наш крестяник, і дуже цей столик йому подобається. Він дуже часто на ньому бавився, ми йому подарували минулого року, також йому був 1 рочок. І в цьому році вирішили також подарувати дитині, яка має 1 рочок, але вже від нашої родини. Думаю, що дитина буде також задоволена. Наступний подарунок – це ось такі роботи, які можуть ходити і грати в футбол. Є ворота, є 2 роботи, 2 пульти, і це для 2 хлопчиків, є 2 м'ячики. І ці 2 хлопчики, це 2 брати, візьмуть пульти і будуть просто роботами керувати, і роботи будуть грати в футбол, хто більше заб'є голів. Думаю, що це дуже гарний подарунок для хлопців, і думаємо також, що він їм дуже сподобається. Для одного хлопчика, який має 5 років, ми купили Lego City. Для дівчинки ми купили ось такий костюмчик, дуже він нам сподобався з чоловіком. Взяла я його в такому світло-голубому кольорі, тут не зовсім камера передає цей колір, зовсім інший колір виглядає, світліший. Такий світло-голубенький, дуже приємний цей колір, так само як і дуже приємний костюм на дотик. Він утеплений, можна його носити в холоднішу пору року. Наприклад, коли буде весна, але можна ходити вже без куртки. Така холодніша погода, або навіть на осінь, під кросівки. Ось такий спортивний він виглядає. Бачите, знизу є ось таке утеплення, така баєчка. Буде дуже тепленько і не потрібно буде одягати курточки. Костюмчик дуже модний, тому що блузка коротка, як зараз носять, а самі штани мають високу талію. Можна їх опустити нижче і буде видно живіт, або можна їх піднести вже вище і вони будуть закривати животик. І мій чоловік хотів, щоб я також купила собі такий костюм, тому що йому він також дуже сподобався. Я спочатку вагалась, але потім все-таки вибрала, поміряла і вибрала собі в світло-розовому кольорі. Коли буду вже знімати наступні відео, покажу вам відео, як він красиво виглядає. Тут упакувала вже подаруночки за камерою, і хлопцям упакувала я в зелений колір, а для дівчинки костюм упакувала в червоний колір. Ще у нас залишився такий папір кольоровий, новорічний. Будемо упаковувати ще подарунки для себе, для Крістянка, для мене чоловік упакує і я упакую ще йому. Ось так в мене вийшло упакувати. Дуже красивий папір, мені дуже він подобається і, звичайно, що гарно упаковано. Думаю, що всі будуть задоволені цими подарунками. Для нашого Крістянка хотіли ми купити ось такого робота. Дуже хотів чоловік такого робота купити йому. Сюди входить пульт, також входить така зарядне. Можна, щоб робот працював і на зарядному, так зарядити його, і можна, щоб працював на батареї. І він не з дешевих, як бачите.
Шукала я також його довго, дуже він мені сподобався. Це найбільший робот з тих роботів, які пропонувались в інтернеті. Більшого я вже не побачила в параметрах і вирішила його взяти. Тим більше в білому кольорі, дуже такий красивий. Також він видає дзвінки, так голоси, також є підсвітлення LED, дуже таке красиве. Потім у нас він виконує команди, він може стріляти, ось тут має таке, щоб стріляти. Далі виконує команди, сісти, встати, лягти. Ну, дуже багато там команд. Мені здається, що 50 команд чи 54 команди, і решта ще деякі команди виконує вже не по інструкції. Можна йому ще щось сказати робити, і він робить те. Дуже нам насправді сподобався цей робот, ось, але виникла така помилка, що довелося від цього робота відмовитися. Уже сьогодні до мене задзвонили з цієї фірми, тому що побачила я на сайті, що якогось листа перевозки немає, так було написано, і я туди написала, передзвонили мені і сказали, що цього робота, на жаль, немає, тому що було 100 штук, вони невчасно його забрали з інтернету, так, я вже замовила і заплатила за нього, і пропонували мені зовсім іншого робота. Зараз навіть вам покажу, якого робота мені пропонували, але я від цього робота також відмовилась, тому що він мені не сподобався. Ось послали мені, як він буде виглядати. Це авто і ось такий робот в червоному кольорі. Дуже він мені, по-перше, такий страшний. І, по-друге, дуже негарно він виглядає. Тим більше, що кольору іншого також не було. Одним словом, відмовилась від цього робота. Потрібно ще написати заявку, щоб повернули мені цих 200, майже 60 злотих, 258 злотих, що я з нього заплатила. І, як бачите, ось тут продаж закінчена. Замовляла я на Allegro. Думала, що ще пошукаємо цього робота і, можливо, на Новий рік все-таки купимо Крістіанкові, бо дуже-дуже хотів чоловік, щоб Крістіаник мав цього робота. Ось тому цей подарунок відпадає. І хочу вам показати зараз, який подарунок ми йому купили. Він вже прийшов. Хотіла я також його вже відкрити, вже відкривали ми, але не до кінця його вийняла, того комп'ютера, він ще там трошки тримається. Хотіла я купити Крістіанкові такий ось комп'ютер маленький. Це, звичайно, що буде для нього завеликий, але тут мені подобається, що є дві мови, це англійська і польська мова. Далі дуже багато з різних таких навчальних до дітей є. По інструкції різні кнопочки, різні ігри, літери, вирази, математика, музика, є гра, логіка, пам'ять. Аксесорія є, тут є калькулятор, будильник, часомір, годинник також і дата. Так, будильник, годинник, дата. Взагалі є дуже багато, 80 програм, які навчають, так, бо це едукаційний такий ляптоп, це є комп'ютер на польський. Екран чорно-білий буде, ось такий. Думаю, що Крістіанкові дуже сподобається, тому що йому і так подобається. Він заряджається, може працювати також на батареї, може працювати від зарядного. Є до гнізда, так, до ось електрики можна підключити його і можна його зарядити. Завжди шукаю, тепер вже почала шукати, щоб можна було зарядити від електрики, щоб був якийсь кабель USB, тому що ці батарейки, вони взагалі не вигідні, дуже багато іграшок на батарейки. І якщо є можливість, щоб був кабель USB, я обов'язково замовляю і шукаю з кабелем USB. Ось також тут що у нас є. Від 3 років дитина може вже користуватись. Так, і зараз вам покажу всередині, як він виглядає. Ось так він виглядає всередині, відкрила його. Думала я спочатку, що він такий чорно-білий, хотілося, можливо, якогось іншого кольору, але ви знаєте, наскільки він мені сподобався. Дуже він мені гарно виглядає, такий чистенький. Ось тут далі у нас є кнопочки, будемо розбиратись, що до чого. Все попідписувано. Також тут є
перелічено ось ці всі функції, що дитина може вивчати на комп'ютері, тобто математику, літери і вирази, все прописано також тут, всередині цього комп'ютера, і одразу збоку вказується, напевно, які кнопочки потрібно натискати. Не знаю, чи можливо це скільки програм є по цих фразах, які тут написані. Ну, вже будемо розбирати, і думаю, що Крістіанкові буде це подобатись. Звичайно, що поки що будемо користуватися разом, під наглядом моїх він буде це використовувати. Сам не вміє він ще. Ось тут мишка також додається. Звичайно, не буде ще вміти, але можна буде з ним також вже вивчати щось такого плану. І також чорно-білий екран можна би було і купити з кольоровим екраном, але там було лише 54 програми. Хотіла я, щоб було більше програм, щоб можна було щось навчатись. Ось, тому також для дітей замовляли від 5 років, я читала. Деякі батьки казали, що навіть не зацікавило дітей від 5 років. Не знаю, чи ті діти вже це все знають, чи що їх не зацікавило. Тому вирішила, що наш Крістіаник ще маленький і його обов'язково це зацікавить. Що ще обов'язково вибирала, це щоб було освітлення, можна було регулювати освітлення і звук, тому що в інших таких комп'ютерах для дітей був дуже темний екран і люди дуже жалілись, також писали погані коментарі, так що дуже темно, нічого не видно. Тому я дивилася, щоб можна було вибрати освітлення або більше, або зменшити. Також тут є різні звуки, щоб можна було їх підвищити і зменшити. Ось також це враховувала. Ну, думаю, що цей комп'ютер буде хорошим і ми будемо бавитись також з Крістіанком. Потрібно буде його ще упакувати. Тут я це все ось так зроблю назад, запакуємо гарно. Тут і, звичайно, в кольоровому папері буде все красиво виглядати під ялиночку, на Різдво, вранці. Ось плануємо спочатку йти до костелу, до церкви, а коли вже прийдемо, тоді під ялиночку і до своїх подаруночків. Далі купили ще ось таку гру, це настільна гра. Думаю, що кожен знає, напевно, багато хто з вас грав. Я також грала в таку гру. Просто ми малювали на папері, на листочках кораблі і їх збивали, так вгадували. Тут є ось така одразу таблиця, також є з різними звуками тут. Ну, не з різними, а з 2 звуками чи 3. Коли збиваєш кораблі, тут можна натискати кнопочки. Червона, що збив корабля, а біленька, що немає там корабля. Виняла я ось цю коробочку, яка всередині була. Дуже вона така акуратна, мені вона дуже сподобалась. Також я шукала в інтернеті, є різні варіанти. Ось, зараз я відкрию і вам покажу. Ось ця частина, вона сюди вставляється, посерединці, так, і з однієї сторони грає один гравець, а з другої сторони грає другий гравець. Одне і те саме мають. І тут з другої сторони потрібно, щоб складати, бо нам все повиходило. А тут у нас вже поскладено, дуже зручно, тому що червоні окремо, біленькі окремо. Тут є спеціальна полочка. Ось так красиво закривається, щоб нічого не помішалось. Ось, дуже буде хороша гра, думаю, що ми з задоволенням будемо грати. Любимо настольні ігри, коли йдемо до своєї родини, тобто тут до родини чоловіка, то кожен має якісь інші ігри, можемо побавитися. Ну, дуже цікаво посидіти, щоб час, який є вільний, просто провести разом, пограти, поскладати, наприклад, ось пазли, або пограти в таку гру, в інші гри. Ну, дуже багато є різних ігор, тому для нас на свята ми також придбали ось таку гру, будемо з задоволенням бавитись. Для чоловіка купила я ось таку відеокамеру до авто. Камера з хорошими даними технічними буде коштувати більше, ніж 1000 злотих. Побоялась я видавати 1000 злотих і більше на відеокамеру, тому що не знаю, як вона буде взагалі дивитись. Спочатку вирішила купити таку трошки дешевше, щоб попробувати і подивитися взагалі, як ця камера поводиться в авті, тому що я, чесно кажучи, не дуже орієнтуюсь в цьому, як це буде видно, як це буде виглядати. Можливо, чоловік більше знає і краще, тому
Вирішила спочатку для нього купити таку трошки дешевшу камеру. Якщо буде все добре, то можна буде купити і цю дорогу. Закінчуємо з нашими новорічними подарунками. І зараз показую вам сир. Купили ми ось такий сир з приправами. І людина має свою корову, робить сир звичайний біленький, купили ми. Буде їсти крихтяник, ось біленький. І такий з приправами взяли на пробу, тому що ще такого не їли і не купували. Тому вирішили спробувати. Тут у нас копчене м'ясо, яке ми купували. Купили копчену рибку на пробу, тому що її ще ніколи не купували. Далі у нас сальцесони. Не знаю, чи ви знаєте, що це таке. Це такий холодець з м'яском. Ось його переважно їсть чоловік, тому що я сальцесонів не люблю. Він взяв для себе. Ось так виглядає сальцесон всередині. Він з приправами. Я його коштувала, але він мені не сподобався, тому його не їм. Далі у нас така ковбаска досить велика. Потім у нас є бекон копчений, 2 штуки взяли ми. Також взяли 2 шинки круглих, таких добрих кульки, і 1 шинку таку плоску. І останнє м'яско ще, не пам'ятаю точно, що це було, це не шинка вже, не можу пригадати, як це м'ясо називалося. Його ще не пробували, тому вирішили також його взяти. Ось таке м'яско. 1 раз в місяць можна в людей купити таке вуджене м'ясо, вони його продають. І багато людей там купляють, тому що своє м'ясо копчене краще, ніж куплене. Тому ми кожного місяця також стараємось купити. І на кінець показую вам ще контейнери. Взяла я для себе контейнери, тому що так мені вистачає контейнерів на кожен день, а потім, коли свята, багато різної продукції часом залишається і потрібно кудись перекладати. Не хочу, щоб це стояло в якихось мисочках, тарілочках, в каструльках. Взагалі не люблю, щоб їжа в мене зберігалась в холодильнику в каструльках. Мені зручніше, коли є контейнер, поставити один на одний. Дуже зручно, тому що він квадратний, не займає багато місця і збоку можна поставити ще щось. Каструльки в мене для того, щоб лише приготувати страви і потім вже їх переложити в контейнери, що я і роблю. Тому вирішила докупити ще контейнерів, тому що мені трошки їх не вистачає. Відео підійшло до кінця, а я вітаю всіх з прийдешнім Різдвом Христовим і бажаю усім нам, щоб в наші домівки прийшов мир, злагода, спокій, взаєморозуміння, щоб в нас здійснилися всі наші найзаповітніші мрії, щоб ми з Господом йшли одним кроком і щоб Він нам в усьому допомагав. Здоров'ячка і оптимізму у всьому. Ми з вами зустрінемось уже в наступному тижні. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, мені буде дуже і дуже приємно. Дякую всім за перегляд і всього вам найкращого. До зустрічі, па-па!